2 серпня минулого року на даху будинку по вулиці Сержанта Медведєва, 7, внаслідок вибуху газового балона почалась пожежа. Тоді загорілась покрівля дому, внаслідок чого пошкоджень зазнала 21 квартира. Наприкінці минулого року за бюджетні кошти вдалося відновити покрівлю, а в березні після підготовки проєктної документації розпочали наступний етап – відновлення квартир. Будуть шпалери, будуть замінені підлоги на ламінат. Там, де треба кафель, це на кухні, в туалет, ванна. Є складнощі, наприклад, постраждала стеля, там заміна її відбувається частково, тому що при пожежі було зруйновано. Внаслідок пожежі постраждали усі під'їзди. Деякі частково, а деякі повністю, як от перший. Саме з нього, власне, і почали відновлення. В квартирах номер 7 та 8 вже відбувся демонтаж. Нині будівельники штукатурять стіни, паралельно виконують підготовку підлоги до укладання ламіната. От, наприклад, у ванній однієї з квартир вкладають керамічну плитку. Стіни вже підготовлені під укладку кафеля пливостойким гіпсокартоном. Он виложен в уровень. Все. Клеюшек плиточный. Просто клеится на смесь. Предварительно обработано смесью влагостойкой. До речі, вибір матеріалів для ремонту узгоджують із самими мешканцями, кому що до вподоби. Також у деяких квартирах замінять вікна. Загальна вартість робіт становить 10,5 мільйонів гривень. Щодо термінів, то, за словами підрядника, до війни на одну квартиру знадобилося приблизно 1,5 місяці. Але зараз виникають деякі труднощі із поставкою матеріалів. Передбачається 9 місяців на виконання цих робіт. Це згідно проєктної документації, яка розробляється, все враховується, але ж ми знаємо, яка зараз ситуація, тому термін цей може бути недотриманий. Також проєктом передбачено відновлення самих під'їздів та заміна вікон на сходових клітинах, але цьому передуватиме завершення робіт у квартирах. Марина Клюєва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.